10 залікових очок після 4 поєдинків. Це єдиний колектив, який поки не про... Advantis. В заявці удар в поворотах. Ноя па... Дородицький чудово розібрався з одним, з другим. Тягне м'яч Ігор. Вимагав порушення. Ну, зараз розіграли. Цей розіграш, передача, удар. М'яч чудом не влітає. Чорсиналю частину майданчика. Білоусу поміж ніг забивати можна. Як же невдало перекинув пострілом. Ілля Білоус знову проти Супика. Супик тяне. Супик пройшов в одного. Простріл. Спокійно провець. Встановлює м'яч. Віддає Супику. Супик один проти двох. Пробиває Супик. Поряд з полем. Ну, але це вже не наша справа. Наша справа дивитися. Зупиняє м'яч. Віддає назад. Непогано. Advantis атакує. Дицький ліворуч. Пробивають гравці Advantis-у. Цього разу справа. У першому колі. Зараз Дицький. Простріл чи удар? Хотів забрати його у суперника. Однак це зробив з порушенням прав. 15. Пазиков. Б'є по воротам. І чудово діє. Білоус слідкував тільки за своїм. Роша, як можна забивати? Мацишин вийшов влетіти у ворота команди ЕПАМ. Зараз момент! М'яч чут... Передача на Дицьку, той прострілює. Роша, як у сітці! М'яч 1-0! Вітання від Віталія Багряка. Поспілкуємось тепер про Супика і компанію. Супик помилився. Білоус. Удар від Дицького. М'яч у сітці. 2-0 на користь команди Advantis. Ну, знаєте, зараз у мене... Повторення сну, і, звичайно, ну, у цій ситуації віддамо належне Віталію Багряку. Зараз команда ледь не пропустила. В ту гру, яку тобі демон... Розуміє, потрібно зробити якийсь штрафний на підступах до редутів суперника. Ось, можливо, зараз удар по воротам. Мар'ян Рошак. Ну і разом з ним Андрій Квасній. Другої IT-ліги, нагадаю. 2-0. Advantis перемагає ЕПАМ завдяки м'ячам. Advantis в зелено-чорних футболках. Після цієї атаки і очки, і бажано, щоб це було 3 пункти. Одна контратака. ЕПАМ атакує. ЕПАМ вчить. ЕПАМ пробиває м'яч. У сітці 2-1. Вдалося реалізувати свою атаку. Інтрига у нас жива. Інтрига у нас відновлена. І десь борідка у Косянчука трішки більша, однак по будові цього разу через правий край, передача вперед, зупиняє Гурі, як у зелено-чорних футболках, передача праворуч, Рошак, забивати можна, Мар'яну, він не влучає. Це розуміння більш молодшим виконавцям, як правильно, багато сумбуру, багато боротьби, прямий удар по воротам, як же зв'язку. Лише зараз отримав Андрія передачу. Удар і м'яч у сітці! Як же легко розіграли цю атаку! Квасній стає автором третього. Квасній. Ну, Advantis це точно допомагає. Пам у відповідь ледь не. Атака Квасній, передача. Простріл Квасній, не оформлює дубль. Кіпер ЕПАМу. Тарас Мацишин швиденько розігнав. Мацишин вкинув на партнерів. Отам, ну якщо вдасться забити, удар і м'яч не летить у сітку. Ще один удар, добивання, як же яскраво. Десь цей розіграш стандарту принесе свої плоди. Було порушення правил, це шостий фол. Шостий фол. Пробиває Швець, м'яч навітає у сітку. На цьому лунає свисток. Перемога Advantis з рахунком 3-1 над прямим конкурентом за першу сходинку. Ну, в принципі, тех один наздогнати буде важко. Однак, завтра...